29 серпня 2014 року відбулася одна з найбільших трагедій в українській історії. Наші війська потрапили в оточення під Іловайськом. Після того, як підступний ворог обіцяв зелений коридор, для того, щоб наші війська могли вийти, вони потрапили під ворожий обстріл. Сьогодні в Миколаєві відбувається прем'єрний показ фільму «Іловайськ-2014. Батальйон Донбас». А ще також паралельно відбувається показ фотовиставки «Незламні». І ми сьогодні поспілкуємось з творчою групою. А ви, шановні слухачі та глядачі, маєте змогу долучитися завдяки програмі «Арт-простір». З вами сьогодні Денис Бобков та Світлана Вовк. А ми йдемо туди. Отже, друзі, ми зараз знаходимося на другому поверсі кінотеатру, де ми можемо побачити світлини виставки під назвою «Незламні». Так, і зараз про цю виставку детальніше нам розповість наша гостя, точніше ми в неї в гостях, пані Оксана, ми вас вітаємо. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому фотовиставка має назву «Незламні» і взагалі яка мета цієї фотовиставки? Перед виставкою, перед цією подією зустрічалася з багатьма учасниками АТО. І хочу сказати, що вони дійсно незламні, вони мужні, вони відверті, вони щирі. Але відкриватися про бій, про щось погане, вони не готові. В них продовжується просто війна йти в собі ще далі. Да. І ви знаєте, у них ці рубці, які я бачила, вони приходили. Самий більший рубець – це є в їхній душі і в їхньому серці. Тому вони не відкриваються на 100% про війну, яка вона є. Але хочеться показати той жах і донести до наших глядачів, до людей, до підростаючого покоління і показати той жах війни, який там є. І ці світлини, які були зроблені безпосередньо учасниками війни, вони показують війна, яка вона є. А як ви вважаєте, світлини передають в повній мірі всю цю атмосферу, жах? Звісно, ні. Але були такі світлини, які, коли ти відкриваєш її, листаєш їх, ти розумієш, що ти не можеш їх показати, тому що діти будуть проходити, дивитися. Ти дуже вражений цими світлинами. Звісно, пережити, подивившись їх, ми не переживемо те, що переживають вони. Скажіть, будь ласка, скільки взагалі світлин зібрали, скільки їх надіслали і за який час їх надіслали? Ми збирали їх 3 тижні приблизно. 2 тижні назад нам ще ось відправили світлини безпосередньо звідти з АТО. Світлин було дуже багато. Щоб нам їх всі показати, нам, мабуть, не вистачить всього кінотеатру, щоб їх виставити. Їх дуже багато. Ми їх відбирали. Ми бачимо, що світлини поділені, взагалі виставка поділена на такі ось зони. Так? Розкажіть про них трошки детальніше, будь ласка. Хочу сказати, що про саму війну, про жах, про бій бійці не дуже відкриваються. Вони хотіли завести на другу тему. Вони хотіли розказати, що в них там є позитивного. Позитивне було це пухнасті звірі, позитивне було якісь святкування. Навіть Новий рік є у нас фотографії, де були. А війну вони обходили сторонь. Ну так, ми бачимо, ось тут дуже багато світлин є там, де, ну скажімо так, побутові так, моменти, звичайні, там, де просто хлопці обіймаються, так, і можна, якщо не зважати на військову форму, не зважати на стомлені, заморені обличчя, можна навіть подумати, що це світлини зроблені не на передовій. Просто якраз я думаю, що ось ці світлини, вони показують те, що життя все рівно і там є, так, там є війна, але в них в житті, в них всередині не тільки війна, в них якраз, в них так само вдома, можливо, залишилися ці пухнастики, ці родичі, і тому, я думаю, це якраз і важливо. Але я думаю, що, друзі, про це ми детальніше вже поспілкуємося з самими бійцями АТО, і не тільки, і взагалі пропоную ще зазначити, чому саме в нас сьогодні фотовиставка «Незламні» тут. Вона ж не просто так.
Тому що ми це приурочили до прем'єри фільму «Іловайськ» 2014, «Батальйон Донбас», і ми рішили, що ми, ну, якщо у нас є така можливість, ми можемо показати на фото цей жах, який є там на війні. Пані Оксано, наостанок, скажіть, будь ласка, чи є якийсь меседж, який ви хотіли передати цією виставкою? Хотіла передати, яка для українців страшна подія – війна. Не тільки, це і слово страшне – війна, але дивлячись на ці фото, ми хотіли передати і показати наших волонтерів, які допомагали, будні наших бійців, їхню зброю. Ми хотіли показати, як вони відпочиваються, як вони сплять в окопах, як вони святкують, як вони сміються, що життя є і тут, і життя продовжується там. І самим важливим для них, на що вони стільки зосереджували свою увагу, це були звірі. І хочу розказати історію бійця, який сказав, що коли були обстріли, підходили до них собаки і дивилися на них, ніби «запусти мене, сховай мене». Це було настільки вразливо, коли розказує бієць і в нього тремтять губи. Ось це хотілося показати, їхню доброту, їхні посмішки там. І я думаю, що якраз ось така історія, вона і показує, і розповідає те, що наші бійці, які знаходяться в самій небезпечній зоні, вони все рівно залишаються людьми, їх серце ще не очерствіло. Ну, а більш детально, я думаю, що ми дізнаємось від самої творчої групи фільму. Тому продовжуємо. Отже, друзі, ми знаходимося з режисером фільму Іван Тимченко. Вітаємо. Вітаю. А ви вперше в Миколаєві, наскільки я розумію, так? Так, дуже подобається місто. На жаль, на коротко приїхали. Вірю, що повернемося. Можливо, з наступним побачити? Фільмом. Буквально центральні вулиці. От пробіглися від готелю поснідати, перекусити. Ми знаємо, що ви встигли не тільки побачити наше місто, ви ще встигли поспілкуватися з нашими школярами. Ви сьогодні були у двох школах, правильно? Так. Розкажіть, що вас запитували школярі? Ну, стандартні речі, насправді, як знімали, скільки знімали, як потрапити на кастинг, тобто, але приємно, що молодь цікавиться взагалі і історією, і кіно. Це теж дуже важливо, мені здається. Тому були неочікувані, але приємні зустрічі. А ми знайшли інформацію, що бюджет фільму складає 33 мільйони гривень. Це тобто, правда, так. Це трошки більше, ніж мільйон євро. Насправді, в масштабах кіно це, ну, якщо хто не в курсі, це майже нічого. Як вам вдалося зняти за такі невеликі кошти, ну так, відносно для зйомок кіно, такі невеликі кошти і зняти такий фільм? У мене була чудова команда. Вони всі вболівали результатом, продуктом, всі розуміли відповідальність, що за що ми взялися і що це дуже потрібно. Тому в першу чергу намагалися зробити щось вартовне, щось якісне. І вже потім тільки думали про гроші і про все таке інше. А про що стрічка? Який меседж ви хотіли донести глядачам? Фільм художній, це треба дуже добре розуміти, і в такий спосіб через мистецтво ми намагаємося подякувати всім, хто воював і хто продовжує воювати на фронті, і, звісно, вшанувати українських героїв. Це пам'ять за загиблими. Історія повністю реальна, так? Ну, на реальних подіях, так вона заснована? Ну, не буває повністю реальних подій, ми дозволили собі певні спрощення. Я навіть скажу вигадку, але кожен з героїв має реального прототипа. Деякі співпадають там майже на 100%, такі як Тарас Костанчук. Це командир, один з командирів, який під час бою був поранений, переходувався, потім виходив. І, власне, його історія – це одна з сюжетних ліній фільму. Він зіграв сам себе у фільмі. Поєднання професійних акторів, а також бійців АТО. Як ви думаєте, вам це вдалося, щоб це виглядало, як то кажуть, комар носа не підточе настільки професійно? Так. Насправді, це створило дуже гарну атмосферу на майданчику. Воно допомагало абсолютно всім. Про відповідальність я вже казав. Хлопці дуже
радили, що як краще, реальніше зробити. Тобто деякі сцени це фактично документальне відтворення там тих подій. Ну і звісно ж, одна річ, це я вже про акторів, грати когось абстрактного, інша річ розказувати історію людини, яка стоїть навпроти тебе. Це, ну, повірте мені, надихає. Ну і звісно, зброя в руках цих людей теж нас надихає. Це жарт. Кур'йози під час зйомки були якісь? Звісно, ну, як і на будь-якому майданчику. Коли знімали «Зелений коридор», нас паралельно готувалися одразу кілька локацій. Це були поля, дуже, ну, великий простір. І одна з таких локацій – це був мікроавтобус, з якого мали вилазити, ну, перевернути, розбитий, там десь вже він трішки горить, вилазити бійці. Поки його готували, ми знімали, ну, інші сцени, і коли прийшли знімати туди, з'ясувалося, що зник двигун. От просто кудись, і посередині мікроавтобуса була така величезна дірка, ми там в попахах намагалися. Це весело. Насправді ж події у фільму трагічні для всієї України, я б навіть сказав, мають наслідки катастрофічні. Але тим не менш, наскільки мені відомо, все ж таки у фільмі є така ось нотка гумору, так? Ну, звісно, бо на війні, зі слів, знову ж таки, бійців без гумору неможливо. Як і в кіно, насправді, особливо, коли знімаєш просто військову можна драму. Здуріти, мабуть, так? Ну, так, це трішки важка психологічна атмосфера. І вони навіть кажуть, що на війні було набагато більше гумору, ніж у фільмі. Ми зняли більше гумору, але в фінальній версії монтажу лишили то, що лишили. Актори слова вчили, чи все ж таки було місце і для імпровізації? Обов'язково. Вони постійний був контакт з бійцями, вони розказували, ну, так би мовити, художні, що ми вкладаємо в ту чи іншу сцену. Хлопці їм розказували, як це було насправді. І постійно приходили на майданчик з ідеями. Тобто фільм народжувався двічі. Вперше, ну, власне, коли писався сценарій, друге – на майданчику. Тобто був певний простір для творчості. А чи не було складно бійцям, які знімалися у фільмі, знову, скажімо так, пережити проходити ці події? Ну, люди різні. Комусь було, комусь не було, але, ну, були, звісно, моменти, коли людям треба було відійти в бік, просто подихати, бо, ну, на їх очах знову і знову, там, кілька дублів поспіль, знову, ну, гинуть побратими. Звісно, всі розуміли, що це кіно, але так, взяти зброю, вдягнути форму. Багато хто вдягнув справжні шеврони ще з 14-го року. Я думаю, що насправді про ці події нам найкраще розкажуть якраз так. І бійці АТО. Так, вони з нами приїхали теж. Наостанок таке ось філософське більш запитання. На вашу думку, чому українцям слід подивитися цей фільм? Ну, як мінімум, я ж кажу, це подяка всім загиблим, шана живим. Історія. І так, мені здається, хотілося, щоб ми такий певний код заклали, знаєте, чого не треба робити, щоб в твій дім не прийшла війна. Кіно краще, війну краще бачити на екрані кінотеатру. Де ми? Там, де й були. На нашій, на своїй землі. Взяти Іловайськ. І таким образом замкнуть кольцо вокруг Донецька. Оперативне командування на Бішуті. Пройти железку, взяти комендатуру і закріпитися в центрі міста. Не можеш поділитися, кого повісити? Вони не тікають. І спочатку треба перевірити. Штурмувати треба, а не перевіряти. Ми так, фактично, в оточенні. Зай зі мною! Друзі, разом з нами Анастасія Ренард, виконавиця головної жіночої ролі. Вітаємо. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили знятися у цьому фільмі? Чим вас зацікавила роль? Був кастинг, чи вас запросили? Був власний кастинг, звісно. Він тривав майже півроку. І я насправді потрапила десь в останній день кастингу. Ну, як каже наш кастинг-директор, я потрапила, і тоді кастинг закінчився. Мені насправді подзвонили. Це, знаєте, в такі проекти, я думаю, люди просто так не потрапляють. Це якась, це доля в певному розумінні, тому що в мене з цим
фільму з моєю героїною пов'язана особиста історія. І, в принципі, я просто, знаєте, написала бажання. Це дуже важливо, знати, чого ти хочеш. Я написала бажання, мені наступний день передзвонила Оксана, запросила мене. Розкажіть про вашу героїню. Моя героїня Світлана, це жителька містечка Іловайськ. Вона для мене як уособлення взагалі всіх жінок на війні і всіх тих людей, які опинилися заручниками цієї ситуації, коли війна прийшла до тебе в дім і стала твоїм сьогоденням. І от вона, моя героїня Світлана, вона змушена якби викручуватися з цих всіх подій і робити кожного дня свій вибір. Тобто ви граєте місцеву жительку? Так. А що б вам сподобалось в цій ролі? Можливо, були моменти, які не сподобалися? Знаєте, я разом з нею навчалася. Я проходила всі ті перипетії разом із нею. Тобто в цьому проєкті взагалі неможливо грати. Тому що такого досвіду, на щастя, мабуть, тому що наші бійці дуже добре виконують свою роботу, в мене не було в житті. І я просто проживала це все разом із прекрасними акторами. І вчилася разом із нею. Тому були емоційно важкі зйомки, звісно, нічні, багато сцен насилля. Але це архіважливо казати і говорити про людей, які саме про місцевих, бо вони також там залишились, багато патріотів, багато різних людей. Взагалі прототип моєї героїні, вона й ходила на мітинги проти укрофашистів. І людина знаходилася в певному інформаційному колі, правильно? Але коли потрібно було зробити вибір, то вона, який вибір саме, ви подивитеся у фільмі, але для мене вона взагалі символ, як залишатися людиною в будь-якій життєвій ситуації. Що у вас спільного з вашою героїнею? Ви сказали, що ще є особиста історія. Особиста історія, так. У мене батько був у полоні. І взагалі він не військовий, він цивільна людина. Але так сталося, що ми не знали місяць десь він взагалі, чи живий він, чи ні. І, власне, коли він... Ми намагалися знайти його якось, але просто, на щастя, в якийсь день він подзвонив, сказав, я живий по телефону. І це головне? Так, це головне, але в нього тоді на той момент не було документів, і він не міг виїхати. Це була, власне, зима, мінус 20, він був без теплої одежі. І ми почали шукати, куди йому дітися, на якийсь час перебути. І, власне, відгукнулася людина, чужа, сказала, де стоїть батько, як він виглядає. Моментально взяли машину, ми з чоловіком приїхали, забрали, передзвонили нам по скайпу, ми побачили, що він живий. Вони його кормили, дали йому одежу, і там якийсь час він жив, поки ми зробили документи, надіслали, і він виїхав на автобусі з тих територій. Так от і в фільмі, коли я почала готуватися, я розумію, що я граю прототип людини, яка врятувала мого батька. Також Світлана – це також реальна людина, але я ще знаю людей, які допомогли, які жертвували собою в якомусь плані. Так само в цьому фільмі можу знайти щось своє, правильно? Наостанок, чи вплинула на вас ця роль? Якось вона змінила ваше ставлення, бачення, можливо, щось? Крім того, що ви вчилися разом з вашою героїною. Дуже змінила. Дуже змінила, тому що взагалі сам ще досвід спілкування з бійцями. І те, що поруч з тобою знаходяться люди, які готові і які жертвують своїм життям во ім'я людей. І ти просто неймовірно вдячний і хочеться робити взагалі щось важливе в цьому житті. І мені далі хочеться брати участь в якихось проєктах, які несуть серйозний зміст, які, можливо, дають людям шанс переосмислити щось у своєму житті, щось змінити, стати щасливішими, мудрішими. Я думаю, нас вдалося. Це не просто набор спецефектів. Подивитися, вийти і подумати, правильно? Так, так, так. Дякуємо вам за розмову, дякуємо за відвертість. Дякую вам. Ну і далі, друзі, будемо вже спілкуватися нарешті з бійцями ТО, які розкажуть, як то воно було саме там. Зброя над головою! Пілот перший! Пілотин на Донецьк, прибережи! От за це ти вже не переживай! Медика в депо! Медика в депо! А мені потрібен живий. Понял? Начался твой бичок. Друзі, зараз у нас є чудова нагода поспілкуватися з людьми, які побували безпосередньо в Іловайському пеклі. Як то було, зараз і дізнаємось. З нами знаходиться зараз Ігор Чайківський та Ігор Гевко. Вітаємо вас.
Доброго дня. Це ті люди, друзі, завдяки яким ми з вами ходимо до кінотеатрів, ходимо на виставки і просто живемо мирним життям у мирному місті. Ви вперше в Миколаєві, так? Так само, як і режисер, так? Я так. Я колись до війни був кілька разів відряджений в Миколаєві, тому мені трохи знайоме місце. Я пропоную трошечки розповісти нашим слухачам та глядачам, як взагалі було, яким взагалі було ваше життя до трагедії до Іловайську. До трагедії. Трагедія, ми також були на війні. Тобто наша війна почалася з липня місяця. З 1 липня ми вийшли в зону АТО, і у нас кожного дня майже був або перехід, похід, або бойова операція. А до війни ким ви працювали? Чим займалися? Я особисто, я фінансовий аналітик, я довгий час пропрацював на ринку цінних паперів, тому у мене позивний брокер, а також я незалежний оцінювач, ну, підприємець. Пане Ігоре, що скажете ви? А я в Донецьку мав свій люльковий театр, який зараз працює в Київській області, в Києві. І в батальйон «Донбас» прийшов в травні місяці 2014 року, ще до його зарахування в Національну гвардію. От. Так. Тому і позивний артист у мене, тому що я займався. Тобто в нас позивний артист і брокер, так? Так. Брокер, так. А чому ви прийняли рішення піти на війну? Я особисто? Так. Ну давайте уявимо собі картину. Донецьк, 14-й рік, Україна. А тут починають сидіти на кожному кроці, виставляти банери, на яких написано «Записуйся в ополчення», «Росія», «Міліція» на той час, нічого не робить. Вони ходять повз це, ти їх викличеш, вони приїздять і нічого не… Ну і як мені сидіти? Сидіти і дивитися, як будуть заходити до мене в будинок, грабувати і нав'язувати мені якесь незрозуміле там, життя. Ні, я не міг того собі дозволити, тому я і вирішив, що мені треба вставати і йти. Тим більше, що я до цього все ж таки маю звання прапорщик, і я був старшиною роти, я вмію тримати в руках зброю. Ви розуміли, куди вийшли? Звісно. Кожен доброволець розуміє, куди він іде. Це не люди, які там… Ну, то неважливо. А щодо вас, ваш мотив, наскільки я розумію, той самий, так? Ну, більш-менш точно такий же, але для мене було повне розуміння, що це почалася війна. Ну, з того моменту, як почали захоплювати Крим, я для себе дуже добре уявляю деяку послідовність. І країна була в такому становищі, коли не дуже була зорганізована армія, не дуже був змотивований народ України. Тому потрібно було, країні потрібні були добровольці. І було таке гасло, хто ж не як не я, хто ж як не ми. Ну, і я вважав, що я саме та людина, яка зобов'язана це зробити. Сьогодні ви знаходитесь в Миколаєві, і ви сьогодні розповідаєте історію свою, свого життя. Як ви пройшли зелений коридор? Якщо говорити безпосередньо про фільм, чому ви взагалі вирішили взяти участь і знятися у фільмі? Це історична подія, це велика історична подія в межах історії України. Чому? Тому що це була велика військова операція, яка врешті-решт зупинила вторгнення, російське військове вторгнення і дала можливість країні згуртуватися і відновити свою армію і так далі, так далі. Тобто саме з Іловайська це була як Рубікон, межа, після якої вся країна зрозуміла, з ким вона воює, з яким потужним і підступним ворогом, і які наслідки можуть бути. Тому це саме той Рубікон, який показав з одного боку велику трагедію військову, а з іншого боку безпрецедентний героїзм. Я не розумію, насправді, як вам було легко погодити зніматися, тому що, по суті, ви переживаєте знову
те ж саме пекло. Ви вважаєте, що пафосне кіно краще? Я теж так вважаю, що пафосне кіно, воно не краще. І тут треба віддати борг режисеру, який дійсно зробив цей експериментальний крок, хоча не перший. Він вже був там десь в американському кіно, але незважаючи на це, Іван зробив дуже правильний крок. По-перше, чому? Тому що ті бійці, які знаходилися там, вони грали самих себе і вони були відвертими. Відвертими, а це дуже підкупає глядача, це перше. По-друге, фільм, який зняв Іван, він не є пафосний і не є чорно-білий. І це теж заслуга як і акторської групи, і режисерської, так і бійців. Тому що це зовсім інші стосунки. І що значить, як от можна було, а як можна було не погодитись? На сьогоднішній день хто, як не ми, краще можемо відобразити все це і допомогти правильно зняти це кіно. Тому я думаю, що дуже правильне рішення було і з боку наших хлопців, і з боку режисера все це поєднати і об'єднати. І на сьогоднішній день я, як людина, яка вже подивилася фільм, яка має відношення якесь до культури, і розуміється, я хочу сказати, що фактично з цього фільму можете вважати, що починається нова історія українського кіно взагалі. Це зовсім інше кіно, такого ще не знімали. Це на сьогоднішній день для мене особисто із всіх військових фільмів – це найкращий фільм. Не тому, що я в ньому знімався і приймав участь там, а тому, що це моя думка і погляд як глядача. Взагалі не учасника тих, от глядача. Є з чим порівнювати, і взагалі дуже класно, що є з чим порівнювати. Друзі, ми сьогодні багато спілкувались про Іловайськ, про події 2014 року, а зараз вже час подивитись. Так, друзі, ми йдемо переглядати фільм. Що я хочу сказати наостанок? Любіть українське кіно, ходіть на українське кіно і підтримуйте його гривнею. Що ж, друзі, на цьому будемо прощатись. З вами була Світлана Вовк. Та Денис Бобков. Це була програма «Арт-простір». І ми з вами ще обов'язково і побачимось, і почуємось. Всіх цілую, ціную. Па-па.